Ну, щоб зробити Україну інвестиційно більш привабливою, необхідно насправді три речі. Перше, перш за все, це захищеність прав на майно. Тобто інвестор ніякий сюди не прийде з такими судами, які у нас є. Перш за все, судова реформа. І реформа в тому числі має відбуватися в формі прецедентів. На жаль, ми оце нещодавно звільнили 180 суддів-сепаратистів, а треба було звільнити 180 суддів, котрі тут, на нашій території, по суті, займаються ще гіршим – корупцією. Але це, звісно, питання меншої міри до уряду. До уряду, перш за все, це питання – це ліквідувати монополію ідейну, інтелектуальну уряду на право подавати податкові ініціативи. По факту, до цього моменту депутати не могли впливати на фіскальну політику уряду в країні взагалі. Тобто, перш за все, це мається на увазі оптимізація податкового тиску, податок на розподілену прибуток, інші інновації, які у нас вже готові, давайте разом все-таки їх рухати, а не монополізувати, там пані Резко все краще за всіх знає. Друге, що треба додати до фіскальної політики, це деофшоризація. На прикладі, найвищих урядовців потрібно виконувати українське законодавство щодо офшорів. Президент має виконувати законодавство щодо офшорів. Міністри мають виконувати. Якщо вони не виконують, всі будуть таким чином оптимізовуватися з великого бізнесу.